Спаду аномальної спеки на півдні та південному сході Європи синоптики не прогнозують. У Франції спалах високих температур збігся з початком сезону відпусток, що призвело до велетенських заторів. У німецькому Фрайбургу стовпчики термометрів встановили 40-градусний рекорд вже у 8-й ранку. Поки люди рятуються від спеки під кондиціонерами, тваринам у зоопарках влаштовують регулярний холодний душ. Уряди кількох країн Європи, де температура перевищує 40 градусів Цельсія, оголосили найвищий рівень небезпеки у деяких регіонах.